летчика тренируется. То есть не надо тратить ресурс вертолета, керосин, там, допустим, аэродром, воду, там, да. Тут можно все что угодно. Ну, сейчас мы с вами попробуем. Как раз. Ага. А это вон туда. Тихо. Ловим. Надо их бомбануть. Причинным огнем. Так надо смотреть, надо. До російські авіаносці, які обстрілювали Грузію за Грузію, за Україну. Ціль вражена. Ціль вражена. Російський авіаносець потоплено. Щоб більше ні одна вражина не наближалась до наших кордонів. Ціль вражена. Можна вертатися з почуттям виконаного обов'язку на базу. Нам Адлі російський не треба, але й Крим не віддамо.